У день відзначення річниці Євромайдану у Галичі відбулася акція протесту. Члени громадської організації «Галич-Майдан», депутати районної ради та громада вимагали від суддів виконувати чесно свої обов'язки та дотримуватись вимог Майдану. Що стало причиною протесту, з'ясовувала Любов Галько. Учасники Майдану зібралися біля будинку районного суду на акцію протесту. Вони притягнули сюди баки для сміття, шини і бочки, аби нагадати, що Майдан починався з холоду і відстоював ідею за справжнє гідне європейське життя. Сьогодні збираються жителі району для того, щоб сьогодні показати в день річниці відзначення Майдану, показати, що народ не успокоївся, революція гідності продовжується. І, на жаль, за цей рік нічого не змінилося. Не йде ніяка люстрація, не відбувається ніяких змін в правосудді, у всіх системах. Взагалі ця система не ламається. Попри сотні загиблих людей, попри те, що в країні відбувається війна, на жаль, влада не хоче зробити чітких прозорих кроків для зміни. Люди незадоволені рішенням суду, який поновив Мирона Матейка на посаді головного лікаря Центральної районної лікарні. Якщо Янукович і його кліка втекла, то на місцях ще багато роботи. І ми бачимо, що відбувається у нас в Галичі. Законним рішенням сесії районної ради 49 депутатів проголосувало за те, щоб головний лікар комунального закладу Галицька Центральна районна лікарня був звільнений. Голова Галицького районного суду поступив по-іншому, не дослухаючись Майдану. Це ж на вимогу Майдану сесія звільнила його. Не дослухаючись вимог Майдану, не дослухаючись громадськості району депутатів, приймає ухвалу суду поновити Матейка Мирона Федоровича на займаній посаді. От і люди вийшли, щоб відстоювати те, що почали рік тому назад в Києві. Ця боротьба буде продовжуватися, я думаю, вона довго буде, поки не будуть суттєві зміни в Україні. Це акція не тільки проти одного Матейка, це буде, такі акції будуть проходити до всіх чиновників, які замішані є в корупції, в хабарництві. І нам тільки треба часу і коштів, щоб ми це все вивели на чисту воду. І це не перша і не послідня акція в Галичі і в Галицькому районі. Справа зі звільненням з посади головного лікаря набрала найбільшу кількість обговорень на сайті, тож ми вирішили зустрітися з Мироном Матейком і послухати його думку з приводу цього. Я до сих пір не знаю, яка претензія щодо мого звільнення. Якщо з високої трибуни на сесії звинувачують мене в якихось там фінансових порушеннях, безпідставних, якщо вони не розуміють, що таке субвенція, або що куди діваються ці кошти, не розуміючи простих, банальних речей фінансових, а звинувачують в цьому. По тих фактах була створена комісія, одна, друга, які я можу навіть показати. Це рішення, де на кожний, це аргументально на великі кошти, що десь на цей є. І заключення ніяких фінансових, а в цьому є звинувачення, це є безпідставне звинувачення. Я попав в реанімацію, в кардіологічний диспансер. Я зараз, я лікуюсь коло цей, але повірте, я не ховаюся, я кожному дивлюся в очі. Прийде час, але звільняти мене в той же час, що я попав в лікарню, це є порушення правове. Мирон Матейко погоджується взяти участь в одній з програм у прямому ефірі і остаточно вияснити всі питання з опонентами за круглим столом. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал «Раї».